У Чернігові офіційно стартував туристичний сезон. З цієї нагоди по всьому центру міста у суботу проводилися розважальні заходи. На валу, де на вихідних традиційно багато чернігівців і приїжджих, ми запитали у людей, що може привабити туристів до нашого міста. Можна зацікавити туриста як зовнішнім виглядом. Тому що навіть якщо тільки під'їжджаєш до міста, і всі з мої знайомі, котрі приїжджають з інших міст або навіть країн, то вони кажуть, що під'їжджаєш коли до Чернігова, то вони кажуть, це вражає. Оця велич, одразу зрозуміло, що місто духовне, дуже древнє. І сам вал, де ми зараз знаходимось, він говорить про те, що тут є про що дізнатися, є де походити, є де сфотографуватися. Вал Антонієвої пещери. Троїцький. Історичні речі. Все. Центр міста, більше, як би, нічого. Церкви, ось ці всі. Є унікальні достатньо. П'ятницька, там, що тільки одна стоїть. Да, взагалі, красивий міст. Красивий дуже міст. Я думаю, тут більше релігійного туриста, можливо. Тому що тут багато дуже церков, у першу чергу. Ну, зараз розбудовується місто, можливо, з часом буде щось ще таке більш екстремальне. Ну, перш за все те, що у нас старовинне місто, і, звичайно, наша історія, скажімо так, України йде від цього, я вважаю, йде від цього міста. І тому цей вал, який будувався як фортеця, скажімо так, і ці пушки, і скільки у нас пам'ятникової архітектури, дуже зацікавить людей. І тому я вважаю, що у нас багато людей може приїжджати сюди і дивитися. Вал також був однією з локацій суботнього свята. Тут управління культури та туризму міської ради влаштувало інтелігентну алею, де кожен бажаючий міг продемонструвати свої поетичні чи музичні здібності.